Вшанувати жертв геноциду. До 75-х роковин депортації біля єдиного в США національного пам'ятника зібралися кримські татари, які живуть в Америці. Пам'ятник мучеників у Нью-Йорку встановили у 86-му році. Тоді діаспора викупила ділянку на місцевому кладовищі для поховання кримських татар відповідно до традицій ісламу. Меморіал вшановує пам'ять усіх кримчаків, які померли далеко від батьківщини, а також тих, хто загинув під час депортації. Жалобні заходи члени діаспори продовжили у кримсько-татарській мечеті. Вона також єдина у США. Кримсько-татарська спільнота, яка прибула у США після депортації та довгої виснажливої боротьби, облаштувалась в місті Нью-Йорк. І перше, що вони зробили, це побудували монумент, який би зберіг у пам'яті трагічні події депортації. Українці, кримські татари і ми, як представники Генерального консульства, ми хочемо підкреслити, що біль кримсько-татарського народу є так само біллю всього українського народу.